Юрію Росошанському, якого підозрюють у вбивстві правозахисниці Ірини Ноздровської, змінили кваліфікацію статті з умисного вбивства на умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Про це новинам на першому повідомила речниця прокуратури Київської області Катерина Хоменко. Якщо провину Росошанського доведуть, за зміненою статтею йому загрожуватиме довічне ув'язнення. Попередня підозра передбачала до 15 років за ґратами. Адвокат Юрія Росошанського Микола Личик коментувати дії прокуратури відмовився. Правозахисницю Ірину Ноздровську знайшли мертвою 1 січня у Вишгородському районі Київської області. Кілька років вона вела справу про загибель своєї сестри Світлани Сапатинської, яку у вересні 2015 року збив автомобілем племінник екс-голови Вишгородського райсуду Дмитро Росошанський. 8 січня за підозрою вбивства Ноздровської поліція затримала батька Дмитра Росошанського Юрія. У поліції повідомили, на тілі вбитої виявили ДНК підозрюваного. В червні суд продовжив термін тримання під вартою до 24 серпня.